Сонечко, дивись, який смартфончик собі купив. А зі старим що будеш робити? Бабусі подарую. Ну і гаджети, Валерчик. Оля, подивись, який не потріб. Ону хоче бабусі впарити. Пікселів кіт наплакав, одне ядро, одна камера. Навіть селфі не можна зробити. От подивись, що мені Київстар підібрав. Ще інтернет у подарунок. А ціни як для людей. Смартфончик він собі купив. Купуйте смартфони та гаджети за кращою ціною в магазинах «Київстар». Знайдете дешевше – повернемо різницю.